А вона зникла 21 рік тому, і мене знайшли аж зараз. Мені було лише 16, я віддала свою дитину для всиновлення, я весь час про неї думаю. Я мушу знайти цю дитину живою, і якщо заради цього треба обійти усю землю, я це зроблю. Я хотіла зробити для неї хоча б це, якщо більше нічого не можу. Намагалася знайти її або її названих батьків. І слідопити-аматори працювали разом, щоб спробувати розкрити ці справи. Карл змінив усе. Я побачила вогонь і увійшла в нього. І це мене змінило. Що це? Ондрія зникла. Щезла. Є історія, яку вони розповідають, і є імовірна історія. Кеті була близька до того, щоб перетнути межу. Я нутром це відчувала. Материнський інстинкт. Повелася, як на шоу Джері Спрінгера. Під боль із губною помадою. Раптом усе зрушило з місця. Наші історії можуть бути пов'язані. Він дуже схожий на пікап, у якому мене везли. Я можу нагадати вам про місце, де це сталося. Забагато збігів. Існують інші жертви. Має бути якась відповідь. Я її знайду.